Мої щирі вітання. Розпочинаємо прямий ефір програми «Громадська приймальня» на календарі вівторок, 16 серпня. І я вже готова озвучити теми, які будемо обговорювати сьогодні. У другому блоці поради лікаря ми поговоримо про захворювання дихальної системи, а саме хронічну обструктивну хворобу легень. Детально розкажемо, що це за недуга і як її лікувати. У корисних порадах відповімо на питання, як навчити дитину розпоряджатися грошима. До депутатської приймальні сьогодні завітає представник «Самопомочі» Олег Макаров. З ними будемо детально обговорювати новий регламент, за яким працюватиме Київрада. Там і дійсно абсолютно нові принципові відмінності, які зможуть вплинути на роботу депутатів, тож будемо говорити про це о 15:15. Нову і важливу тему піднімаємо сьогодні у юридичній консультації. Як обрати управителя будинку, якщо там не створили ОСББ? Будемо раді чути ваші дзвінки вже за мить. Чотирнадцятого червня Верховна Рада України відтермінувала примусове призначення управителів будинку. Ще рік є у жителів багатоповерхівок для того, щоб визначитися з формою управління. Однак конкурси на призначення управителів будинків вже розпочалися з 1 липня. Саме управитель буде керувати вашим будинком, якщо ви не створите ОСББ. Які конкретні повноваження має управитель і як має відбуватися процес його обрання? Про це сьогодні нам розповідає експерт з питань ЖКХ, керівник Інституту муніципального менеджменту пані Юлія Головатюк-Унгуряну. Пані Юлія, добрий день, дуже рада вас вітати. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, 223-09-71, незмінно вам нагадую наш номер телефону прямого ефіру. Дійсно, дуже важливу тему сьогодні піднімаємо. Вперше будемо говорити про це. Зазвичай говоримо про те, яким чином створити ОСББ, що робити, якщо не вдається створити об'єднання співвласників. Але, власне, ми забуваємо про те, що є ще декілька способів, яким чином можна керувати будинком. Зокрема, ви можете також обрати управителя будинку, який буде розпоряджатися його керівництвом. Отже, 223-09-71, хто такий управитель будинку, які насправді його повноваження, хто має сплачувати за його послуги, також ці питання будемо сьогодні піднімати. І вас чекаємо також із вашими запитаннями, з вашими пропозиціями. Будь ласка, 223-0981, як обрати управителя будинку, і з подібними запитаннями будемо вас чекати. Отже, пані Юлія, давайте ми повністю сьогодні будемо так роз'яснювати детально цю тему, тому що переконана, що досить мала така проінформація, формовані саме про управителя будинку наразі. Розкажіть, в якому випадку взагалі потрібно обирати управителя будинку? Прошу. Дякую. Ну, в першу чергу, необхідно почати з того, що, як ви вже зазначили, так, прийнято закон про особливості здійснення прав власності у багатоквартирному будинку, який набрав чинності 1 липня минулого року. Однак і до цього існували норми Цивільного кодексу, які говорили про те, що співвласник, він зобов'язаний управляти своїм майном, так, і такі нести такі витрати. Єдина різниця, що відбулося, так, в чому полягала власне реформа в цій сфері, в тому, що цей закон дозволив і спростив механізми визначення форми управління багатоквартирним будинком. І дав ці механізми, чітко прописав регламенти, як повинні діяти співвласники, щоб визначити ту чи іншу форму, як вони повинні приймати ті рішення, які у них варіанти вибору, так, способів управління багатоквартирним будинком. Тобто, власне, реформа відбулася, і її суть полягає тільки в тому, що спрощено такі механізми. Так. І на сьогоднішній день співвласники в багатоквартирних будинках вони як і до 1 липня 2016 року, так і після, тобто і сьогодні, і завтра, післязавтра, тобто увесь час, можуть продовжувати визначатися із формою управління багатоквартирними будинками, навіть якщо вони цього не зробили до 1 липня 2016 року. Ось, тобто всі ці норми продовжують діяти. Але мають це зробити до 1 липня 2017 року, правильно? Ні, ні. Норма ця діє завжди. Тобто закон тільки спростив механізми. Так. В чому полягала суть так званої дати 1 липня 2016 року? Встановлювався так званий дедлайн, коли співвласники повинні визначитися із формою управління. Якщо вони не визначились до 1 липня, то для тих будинків органи місцевого самоврядування повинні провести конкурси. Тобто визначити управителя на конкурсних засадах. Тобто самостійно вже тоді місцева влада призначається. Так, для того, щоб зробити, знаєте, певну межу, так? Оскільки все-таки до цього в нас і на сьогоднішній день діє закон про житлово-комунальні послуги, який розділяє послугу з управління і послугу з утримання будинку і споруд та прибудинкових територій. І, власне, цей дедлайн, він встановлювався для того, щоб встановити межу, коли всі припиняють договори діяти попередні і всі переходять на інші, грубо кажучи, правила гри.
Uh-huh. Тобто навіть для тих будинків, а це й передбачалося, що не всі співвласники, вони використають цей механізм до 1 липня, але для того, щоб пришвидшити цей перехід і, власне, uh-huh. на конкурсних засадах, для того, щоб стимулювати розвиток цього ринку, так, конкурентні умови, так, створити для цього. Пришвидшити. Так, цей механізм дозволили не тільки співвласникам, а ще й дали повноваження, відповідно, органам місцевого самоврядування. Так, але, так, незважаючи на це, uh-huh. саме головне, на чому потрібно наголосити, те, що співвласники, як до 1 липня, так і після 1 липня, без будь-яких дедлайнів можуть визначати форму управління. Так, дійсно, говорили про це, говорили саме про те, що ви можете дійсно самостійно, ось такі цифри, вони є, такі дати, вони є дійсно, які ви вже зазначили, такими умовними, так, для того, щоб ми могли пришвидшити процес. Будемо ще далі говорити про цю тему після телефонного дзвінку. Добрий день. Добрий день. Підкажіть, от будинок у нас, так, Ері Подіз, від обслуговується у управління справ Верховної Ради, да? А другий Подіз у ЖЕКі. Ми, в принципі, теж щось хочемо, ну, організуватися, да? Щоб, ну, перше, що може СББ, ну, тут взагалі поки важкувато. Хотіли, от, на принципі, як думаю, комітет, щоб мов би, допустимо, слідкувати за роботою, ну, управителя і інше. Підкажіть, як нам вийти? Угу. Так, дякуємо дуже. Дуже дякуємо за запитання. Прошу, я ще раз нагадаю, ми сьогодні говоримо про управителів будинку, яким чином їх обирати, як проводити конкурс, будемо це роз'яснювати. Будь ласка, 223-0971, чекаємо ваших запитань далі на цю тему. Якщо така ситуація, пані Юлія, якщо... Наскільки, якщо я вірно зрозуміла запитання, тобто суть полягає в тому, що співвласники не або не бажають, або недостатньо, так, активні. Там одна частина будинку, вона в підпорядкуванні Верховної Ради України, а інші дві підпорядковуються ЖЕКу. Що робити в такому випадку, коли неможливо, коли будинок ось в такому стані знаходиться? Ну, дивіться, тут треба дивитися правову належність, звісно, це вже деталі юриспруденції, треба вникати, аналізувати взагалі, так, що це за будинок, чи це є гуртожиток, чи приватизовані там квартири, чи не приватизовані, якщо говорити про ту частину, яка належить до відомства Верховної Ради. Річ в тому, що закон про особливості здійснення прав власності, відповідно, і цивільний кодекс, і ці механізми, вони працюють тільки для співвласників багатоквартирних будинків. Тобто, як тільки у багатоквартирному будинку одна квартира приватизована, а про це вже неодноразово експерти у вашій студії говорили, так? Так. Уже діє цей механізм, так? Цей закон вже може працювати. Так. А якщо та частина, яка, як ми говоримо, десь відомча, так, і там немає приватизованих квартир, то, відповідно, це є гуртожиток, зовсім інший статус. Тобто тут потрібно просто розібратися в цих моментах. Але якщо такі відомчі будинки, у них є приватизовані квартири, то, відповідно, на них, і це передбачено в законі, поширюються норми цього закону, і ви також можете визначати форму управління і здійснювати. Тобто це розповсюджується саме на ті квартири, які приватизовані у цьому відомчому будинку, правильно я розумію? Комплексно відноситься до будинку, оскільки будинок розглядається в комплексі. Так. Так, тобто рішення приймаються в комплексі. Єдине, потрібно дивитися, скільки належить, наприклад, там, державі, чи територіальній громаді. Тобто тут вже треба розбиратися в деталі. Але закон, якщо там є приватизовані квартири, він дозволяє цей механізм реалізовувати і в таких багатоквартирних будинках. Так, дякую дуже. Слухаємо наступне запитання. Добрий день. Добрый день. Извините, что звоню, Катерина, по-моему, Днепровский район. Помогите разобраться в ситуации. У нас старая ЖБК. Дело в том, что это было в 1974 году, и уже концов не найдешь. У нас старая ЖБК. Два подъезда, 252 квартиры. Это ЖБК «Арсеналец-8». И 126 квартир, третий подъезд, это государственный ведомственный подъезд. И сейчас мы на одной газовой трубе и на одних коммуникациях. Сейчас возникла такая проблема, что нам говорят, что так как мы не хотим их брать к себе, эти 126 квартир, а у нас просто нету денег, мы не можем взять к себе эти 126 квартир на свое ЖБК 74-го года, потому что у нас половина пенсионеров живет. Мы просто не можем взять этот подъезд, что мы обязаны, то есть нам назначат в 17-м году уже управителя, так как мы их не берем к себе. У меня возникает вопрос, а может быть два подъезда ЖБК, а чтобы третий подъезд был с управителем или с ОСББ эти 126 квартир? Потому что таких домов по Киеву я смотрела в интернете только 20 штук. Так, пані Катерино, дякую. Дуже перегукується з попереднім питанням. Ну, фактично та ж сама тема. Відомчий під'їзд один і два належать до ЖЕКів. Ну, тут потрібно в
першу чергу звертатися до правової природи, так? Тобто, що це за будинки? Чи вони є окремими будинками? Тобто, там треба вже вникати чітко в технічну документацію. Тобто, наразі це дуже складно зараз вам давати якісь чіткі рекомендації, оскільки потрібно чітко розібратися, чи це два окремих будинки, чи це ні, я так розумію, що це якраз цілісний будинок, просто один під'їзд якого належить саме до... Ну, насправді, якщо говорити з точки зору юриспруденції, там може бути велика різниця. Тобто так, потрібно вникати, так. Якщо це один, ну, швидше за все, якщо вже створено ЖБК у одній частині чи в двох під'їздах, наприклад, і це вже є, ну, грубо кажучи, юридична особа, так, а інша частина будинку, вона належить відомча і належить комусь іншому, то вже тут наявна картина, яка швидше за все говорить про те, що це два окремі житлові комплекси, а по факту можна їх визнати, що це окремі будинки. Тобто треба дивитися, тобто юридично чітко природу. Ми юридично визнаємо, що це окремі будинки, що потрібно, в них окреме управління. Ні, потрібно дивитися в деталі цієї документації, тобто який правовий статус в цих об'єктів. Ну, швидше за все, якщо вже в одній частині створено ЖБК, а в тій частині ні, то швидше за все я можу передбачити, що така ситуація є. Тому в даному випадку для ЖБК не потрібно переживати з цього приводу. І так зрозуміло, є переживання з приводу того, що робити і взагалі, так? Ну, якщо призначать, так, далі переживають люди, тому що можуть прийти і призначити управителя, я так розумію, що вже в такій формі управління вже не може призначитися управитель. Ну, по-перше, необхідно звернути увагу, що, як ви вже говорили, так, відтермінування так зване відбулося нещодавно. І для ЖБК теж вказано в законі про особливості здійснення прав власності, що ЖБК до реорганізації їх в об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку, вони продовжують якби здійснювати самостійне управління таким багатоквартирним будинком. Тому, власне, в даному випадку... Ну, тобто, фактично, їм управитель не потрібен. Вони самостійно здійснювали, правильно, і вони так і будуть продовжувати це робити. Єдине, що для ЖБК, все-таки, це рекомендація експертів, більшості, які працюють в цій сфері, і я дотримуюсь також тієї ж точки зору, що все-таки рекомендовано перереєструватися, робити реорганізацію чи створювати ОСББ. Оскільки це дозволяє і, по-перше, відремонтувати відносини в будинку, і, відповідно, ОСББ простіше оформляти, наприклад, кредити на енергоефективні заходи. А на сьогоднішній день є така програма загальнодержавна, всі про неї знають, так? Отримувати компенсацію на такі енергоефективні заходи. Так, так. Тому що ЖБК в своїй природі, воно не до кінця відрегламентоване, є певні юридичні казуси, проблеми. І, зокрема, банки не полюбляють, так би мовити. Так, до ОСББ... Їм складно давати кредити саме для ЖБК. Так, до ОСББ більш лояльніше ставляться, це правда. Будь ласка, 223-0971, ми говоримо далі про те, як обрати управителя будинку. На це питання сьогодні вам відповідаємо. Долучайтеся до нашої розмови, ми чекаємо ваших запитань на цю тему. Отже, пані Юлія, переходимо, знову ж таки, до теоретичної частини. Ми вже визначили, скільки часу ще ми маємо для того, щоб обрати управителя будинку, якщо ще будинок не створив ОСББ. Правильно розумію, що самостійно ми можемо це зробити до 1 липня 2017 року. І до 1 липня 2017 року, як я вже зазначила, і після. Тобто дедлайнів немає. Єдине, що, знову ж таки, поправки, які були внесені нещодавно в цей закон, вони говорять про те, що можуть визначити іншу форму, наприклад, управління, так? Або ж там створити ОСББ, в цьому будинку, наприклад, де визначено управителя на конкурсних засадах, при цьому потрібно попередити цього управителя за 2 місяці. Тобто повинно бути письмове попередження, що ось ми визначили форму управління, або створили ОСББ, або вибрали, наприклад, іншого управителя, так? Або, знову ж таки, прийняли рішення про те, що ми самостійно забезпечимо управління без створення будь-якої юридичної особи. Тобто тепер це можна зробити у будь-який період? У будь-який момент. Єдиний акцент робиться те, що потрібно попереджувати діючого управителя за 2 місяці. Це зроблено для того, щоб спростити оці моменти, трудові відносини, які є на підприємстві, так, оскільки ми знаємо, що за кодексом законів про працю потрібно попереджувати про скорочення штат за 2 місяці. Тобто це зроблено для того, щоб в нормальному робочому режимі Не похабцем, так, передати цей будинок управління. Але все ж таки, я хочу, у нас є дзвінок, зараз ми послухаємо, але я дуже хочу роз'яснити ось цю дату, 1 липня наступного року. Річ тим, що досить всі лякалися і цього року цієї дати, так, тобто всі люди не розуміли, що ж ми маємо зробити насправді до цієї дати. Я правильно розумію, що якщо в наступному році, навіть якщо люди не створили ОСББ і не обрали самостійно управителя будинку, їм місцева влада призначила свого управителя будинку, але вони так само матимуть змогу відмовити
відмовитися від того призначеного управителя у будь-який час. Абсолютно вірно, так. Тобто це право співвласників. Угу. Ось і все, ви його реалізовуєте. Тобто навіть якщо місцева влада призначила, все одно ми вирішимо зробити ОСББ у будь-якому році, у 2018-му, 2019-му, і ми зможемо це зробити. Так, це може бути завтра, післязавтра. Знову ж таки, але коли ми попереджаємо діючого управителя, то потрібно це зробити за 2 місяці. Так, ну це досить таки важливий принциповий момент для того, щоб не було ось такого дійсно поспіху. Дуже важливо це так, зробити. Так, важливо це робити без поспіху і, скажімо так, правильно дотримуючись вимог законодавства. Річ в чому, що на сьогоднішній день ще знаходиться у Верховній Раді в другому читанні проект закону про житлово-комунальні послуги. І оці всі дискусії з приводу різних дат, вони, власне, і виникли. У зв'язку з тим, що різні депутати, дуже багато депутатів, давали оці поправки і пропозиції, що давайте ми відтермінуємо ще на рік. Однак, у зв'язку з тим, що внесені вже зміни, так, які вже набрали чинності, так, де цих строків, дедлайнів немає, питання зняте, єдине, що повинні бути проведені конкурси на сьогоднішній день. Тобто, певною мірою, я думаю, що це вже завдання і громадськості, завдання і Мінрегіону, завдання, можливо, тих же самих депутатів роз'яснювати. Просто інформувати і стимулювати ось цей процес. Їхні права, їхні можливості. Так, дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день. Алло, добрий день. Добрий день. Я хочу трошки зробити зауваження. Я дуже вдячна вам, що ви підняли таке питання, питання про ЖБК і ОСББ. Я голова кооперативу ЖБК «Індикатор 6» Сімірєнка 21. Я хочу вам підказати одну річ. Справа в тому, що ЖБК – це приватна власність. Закону переходу приватної власності в державну, щоб зробити ОСББ, немає. Тому перевод ЖБК в ОСББ практично неможливий. Значить, є, ми підчиняємося закону про кооперацію нежитлово-комунального господарства. І тому важко походити. Для того, щоб ліквідувати ЖБК, необхідно, щоб ні одного члена ЖБК не було в цьому домі. Значить, тоді тільки йде ліквідація. Другого ліквідації в нас немає ЖБК. І ще хочу вам сказати, при ліквідації ЖБК, якщо таким чином проводять декотрі голови кооперативи, переводять ЖБК в ОСББ, вони просто може статися така ситуація, дуже неприємна з точки зору юридичного, тому що дуже багато квартир в цих ЖБК вже куплені. І вартість цих квартир набагато більше, ніж була перша взнос, в кооператив був перший взнос. І вартість цих квартир майже може коштувати цілого будинку. І він може бути власником цілого будинку. Це юридично. І тому переход з ЖБК в ОСББ це дуже такий, ну, я не знаю, такий, як це сказати. Момент. Дуже такий важливий момент. І його не можна так трактувати, що є закон. Нема закону переводу приватної власності в державну. А для того, щоб створити ОСББ, треба закрити ЖБК, перевести його з приватної в державну і тоді тільки зробити ОСББ. Закону з приватної власності переходу в державну немає. Дякуємо вам дуже за те, що ви нам зателефонували, роз'яснили ось таким чином цей момент. Прошу, пані Юля, ваш коментар. Так, дякую за такий слушний момент, що дійсно це проблематично насправді. Чому, власне, і піднімала громадськість, і житлово-будівельні кооперативи, піднімали це питання перед депутатами, оскільки цей процес, він важкуватий, от і вірно зазначено. Єдине, що необхідно відзначити, що в тих будинках, в тих ЖБК, яких уже, грубо кажучи, всі квартири, так би мовити, викуплені, так, то відповідно, хто там є член. Тобто потрібно проводити ревізії, це по-перше. По-друге, закон про ОСББ, він чітко регламентує, тобто процедуру переведення ЖБК. Так? Я не говорю, що це там легко, звісно, ну, досить, що в цьому є нюанси, це але необхідно відмітити, що закон про особливості здійснення прав власності жодним чином не відноситься до державної форми. Тобто він не регулює відносини, які належать там до державної форми власності. Так? Так. В будинку можуть бути квартири, які належать до державної форми власності або належать територіальній громаді. Але держава в даному випадку чи територіальна громада, вона виступає лише як один із співвласників. Тобто власник квартири, власник об'єкту або, наприклад, нежитлового приміщення. І, відповідно, він є учасником цих відносин. А ЖБК, як і були, так, якщо приватизовані квартири, вони є власниками. Це приватна власність, так само і закон про особливості здійснення права власності, і закон про ОСББ. Вони регламентують відносини, які стосуються приватної власності. Тобто їх також стосуються?
Однозначно. Так, тобто не потрібно переводити, тобто нема такого процесу переводити в державну власність. Ніхто ж нікого не зобов'язує, так? Тобто ніде цього не написано, що так. Це має бути переведення в державну власність. Угу. Чому ми говоримо, і експерти перед цим посилалися, і чому, в принципі, це питання виникає? Оскільки ОСББ створювалися в тих квартирах або в тих будинках, так? В тих будинках, де були приватизовані квартири. Так. Тобто це закон про приватизацію державного житлового фонду. Угу. ЖБК – це трішки інша природа. Але на сьогоднішній день також потрібно впорядковувати відносини. Однозначно, це важко, це складно. Але так чи інакше, придеться, я думаю, повільно, поступово цей процес пройти. Так, до цього переходити. Слухаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Добрий день. Хотелось бы узнать, кому принадлежит вообще идея вот перехода на такую систему управления в ОСББ? Это подсказали наши друзья из Европы или это сами додумались? Значит, второе, вот у меня, например, ОСББ никак инициативу никто не проявляет. У меня дом 61-го года, 60 квартир, пятиэтажка. Значит, вот управление, когда назначается, там конкурсная основа, вы еще как-то, может быть, не дошли до этой темы. И какая заинтересованность вообще вот участвовать в этом управлении вот таких вот старых, ветхих, умирающих домах? И кто будет осуществлять контроль? Потому что пенсионеры, которые еле дышат, им не до того, чтобы вникать в это и контролировать вот эти службы, да и саму даже службу ОСББ. Благодарю за ответ. Дуже дякуємо, дякуємо за такі запитання. Ну от якраз вже ближче дійсно до нашої сьогоднішньої теми. Прошу, пані Юлія. Дивіться, тут вже прозвучало дуже багато таких болючих проблемних питань. Угу. Перше питання, чому і хто, і навіщо, так? От ці всі зміни, ці всі реформи. Річ в тому, що така реформа, вона триває, або намагання, так, зробити реформу в сфері управління багатоквартирними будинками, триває з 2011 року. І профільне міністерство, народні депутати неодноразово подавали в Верховну Раду різні законопроекти в різних редакціях. Тобто це намагання, звісно, що воно іде певною мірою, так, схоже, як реформування в європейських країнах, це правда. Так, зокрема країни Прибалтики. Ось, також, ви знаєте, була реформа і в Російській Федерації, не хочеться згадувати, але теж схожі норми там існують, так, про об'єднання і, зокрема, такий статус або інституція, як проведення загальних зборів, так, прийняття рішення загальними зборами там також існує. Тобто це все, звісно, затверджено, або такі пропозиції внесені були в Верховну Раду із напрацюваннями, з аналізом тих уже практик, які є в країнах Європейського Союзу. Угу. Так. І наступне було запитання, от з приводу вже безпосередньо ось цієї людини, управитель. Хто буде контролювати його і яким чином, ну, будемо вже говорити, як додзвонювач сказав, чи там буде інтерес в тому, щоб стати цим управителем? Ну, дивіться, необхідно в першу чергу зазначити, тут, зокрема, прозвучав момент про ветхі будинки, так, або застарілі будинки. Так. Ну, на превеликий жаль, на сьогоднішній день держава не має достатньо коштів, так, або територіальна громада, якщо ми говоримо попередній власник або попередній балансоутримувач, для того, щоб привести ці будинки в порядок. Всі. Всі абсолютно, так, тому що ми розуміємо, що вони всі абсолютно в однаковому статусі, в однаковому положенні. Тому, звісно, на превеликий жаль, можливо. Але це факт, що така відповідальність, вона несе, лежить на співвласниках. Скільки б не обіцяла, можливо, влада, що вони приведуть ці будинки в порядок, треба ж розуміти, якщо пройшло вже понад 20 років, так, вже скоро у нас річниця незалежності, ці будинки не приведені в порядок, коштів просто в бюджетах немає. Тобто треба це розуміти, що ніхто, крім співвласників, не спроможний навести лад в своєму власне майні, так, в цих багатоквартирних будинках. Звісно, що є програми там співфінансування, допомоги підтримки ОСББ, підтримки енергоефективних проєктів. Це дуже важливо і, в принципі, те, що необхідно на сьогоднішній день. Але це все разом із громадою. Так, це все разом із державою, з громадою, так, але все рівно відповідальність несуть співвласники. І витрати, і всі, ну, ношу фактично повинні взяти на себе співвласники. І треба звернути увагу, зокрема, що приватизація відбулася безкоштовно, так? А в європейських країнах дуже часто за квартири платили кошти, тобто їх викупляли. І треба розуміти, що це є спільна власність. Так само, як квартира – це наше майно, так, так і само будинок. І в тій частині, в якій ми маємо цю квартиру, так, вона належить нам на праві власності, так само і частинка цього будинку, спільного майна цього будинку, вона належить кожному із тих співвласників, із тих власників квартир. Так, тобто відповідальність на них в першу чергу. І, власне, як і права,
так і обов'язки лежать на співвласниках, і механізми контролю, вони, в принципі, на сьогоднішній день належать співвласникам. Угу. Власне, для чого було прийнято і такий закон, так? На сьогоднішній день як можна контролювати? У першу чергу, якщо ви обираєте управителя, так, ви укладаєте з ним договір, то відповідно в договорі прописуються всі права, обов'язки, відповідальність сторін, прописуються відносини, тобто як між собою повинні діяти управитель і співвласники, чи уповноважена особа співвласників. Це, власне, договір, можна сказати, про послуги, правильно? Так, договір про надання послуг, і відповідно там все регламентується. І співвласники, вони мають абсолютне право контролювати цього управителя. Тобто контроль все-таки буде більше покладений на ось людей, які живуть у цьому будинку. На співвласників, так. На сьогоднішній день є у нас Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка покликана, грубо кажучи, інспектувати і перевіряти стан цих будинків, але чіткої компетенції, зокрема, і поширення її на багатоквартирні будинки, немає чітко прописаних, скажімо так, регламентів і процедур щодо перевірки. Раніше у нас була житлово-комунальна інспекція, сьогодні її немає, так? І все-таки, як ось експерти, так, і законотворці, які розробляли цей законопроект, всі як один говорять про те, що така відповідальність, так чи інакше, повинна належати співвласникам. Так, ну це такий, такий поки що не досить позитивний момент, тому що дійсно хотілося б, щоб був такий орган, який буде контролювати управителів і буде регулювати дійсно їх процес. Продовжимо обов'язково після телефонного дзвінку. Добрий день, слухаємо вас. Алло, добрий день. Олександр Київ. Очень інтересно, як все время переводять на відповідальність співвласників, хозяев, жильцов. Значит, почитайте жилищный кодекс, почитайте земельный кодекс и почитайте хозяйственный кодекс. Раз. И к чему я веду? Там четко везде прописана ответственность ЖЭКов. Это раз. Теперь закон о жилищно-коммунальных услугах. Там тоже все расписано и так далее. Много постановили Кабмина. Суть вопроса. ЖЭКи практически исчезли. 25 лет занимались домом, собирали деньги. Сейчас продолжают выбивать долги, если остались. Они будут отчитываться перед жильцами этого дома о проделанной работе. Согласно технической документации по дому, паспорта домового и так далее. Потому что я уверен, что в 90% домах заменили окна давно, двери на бумагах, деньги украли. То есть будет ли отчетность ЖЭКа? Почули. Это... Дякуємо за питання. Почули. Пані Юлія, я так розумію, що це якраз цей процес, про ці 2 місяці, які будуть переходити на нове управління, правильно? Так, абсолютно вірно. На сьогоднішній день дійсно більшості будинків, так, яких не створено ОСББ, і яких навіть не визначено управителя, де співвласники не визначились, продовжують послуги надавати так звані ЖЕКи. Угу. Це найчастіше, звісно, комунальні підприємства. Дуже часто в деяких містах є вже і приватні підприємства, які надають такі послуги. Власне, що хочеться тут зазначити, про те, що так чи інакше, дійсно, житловий кодекс, певні норми його ще існують, так, тому що він не скасований. Але по великому рахунку відносини там більше йдуть з приводу квартирної плати. Так? Так. Тобто ми розуміємо, що квартирна плата, вона залишається тільки в тих будинках, або стосується тільки тих квартир, де там от 0 або 2%, або там 1% квартир, які не приватизовані. І відповідно ці норми їх давно вже потрібно було скасувати, і вони фактично вони не діють. Діє на сьогодні закон про житлово-комунальні послуги. Так. Також є типовий договір про надання послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Відповідно, є затверджені органами місцевого самоврядування чітко прописані регламенти і вимоги до послуг, порядок, періодичність надання цих послуг. Є відповідно постанова, яка регламентує проведення перерахунків за неякісне надання послуг. На сьогоднішній день ці норми діють, так, оскільки закон про житлово-комунальні послуги ще досі ділить послугу з управління і послугу з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. І співвласники, як споживачі, так, вони мають статус споживача, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, вони можуть абсолютно в визначеній процедурі звертатися до цього виконавця послуг, так, до так званого ЖЕКу, і виставляти претензії, якщо в цьому є така необхідність, так, і якщо це дійсно доведено. І, в принципі, так чи інакше, вимагати звітності – це вже, так би мовити, договірні відносини.
Так, чи тобто, фактично, це питання кожного будинку. Правильно я розумію, що будинок вирішує про те, що ЖЕК має зробити звіт, іде до ЖЕКу і вимагає цей звіт, і це їх право. Звісно, на сьогоднішній день це право ніхто не забирав. Угу. Єдине, що на сьогоднішній день, якщо ви хочете, співвласники, якщо мають бажання от чітко розрегламентувати ці відносини, так? Угу. Вже по-новому, грубо кажучи, вдихнути життя в ці відносини, навіть з тим же самим ЖЕКом, так званим. Так? Так. Тобто на сьогоднішній день ніхто не забороняє комунальне підприємство визначити управителем цьому будинку. І ви можете чітко прописати відносини, так, і працювати з ним, вимагати звітності. Просто з тим же ЖЕКом укласти договір, правильно я розумію, як про управителя будинку. Так, як... І ЖЕК буде вашим ЖЕК управителем. Буде управителем цьому багатоквартирному будинку. Тут, я думаю, більше питання стосувалося саме капітальних ремонтів і коштів, які витрачені. Так, так. Тобто хотілося б також звернути увагу, річ в тому, що не потрібно сприймати це як, знаєте, от давайте ми перекидаємо на плечі співвласників, так? Але на сьогоднішній день так прописує закон. І співвласники, якщо вони хочуть ефективно управляти, то звісно, що вони будуть управляти, будуть створювати таке, наприклад, об'єднання, так, або визначати управителя. Але що стосується капітальних ремонтів і цих тарифів, які були затверджені, уже от скільки працює закон про житлово-комунальні послуги, а він був затверджений і почав діяти 4-й рік, 5-й рік, так, от коли почалася така глобальна реформа і чітко було прописано вже всі відносини в цій сфері. Прописує послуги з утримання будинків споруд та прибудинкових територій. Є також і діяли на той час, і зараз діють порядок визначення тарифів, де не передбачено капітального ремонту. Угу. Тобто ті всі кошти, які включені були витрати в тариф, так, вони стосувалися поточного ремонту, там технічного обслуговування, внутрішньобудинкових мереж, наприклад. Так. Тобто таких от глобальних речей в цих тарифах не закладено. Не закладено. Не так. Закладено. Так, говорили ми про це дійсно не раз з депутатами Київської міської ради, які сьогодні до нас приходять. Є у нас також експерти з питань ЖКХ, які, на жаль, констатували, що вже дійсно кілька років, як не закладалися ось ці такі кошти дійсно на капітальні ремонти. У нас є ще запитання. Добрий день, ви в ефірі. Здравствуйте. Я хочу уточнить, почему сейчас идет в такое сложное время, трудное идет война, перекладывать еще проблемы коммунальные на людей, которые вообще не имеют ни пенсии нормальных, ни зарплат, ничего. Это же невозможно. Вы ссылаетесь на Европу, так начните с пенсии и зарплат в Европе. А вы начинаете с того, что вы сейчас действительно просто безбожно, нагло перекладываете то, что уже рушится, вы перекладываете на вот этих же стариков, которые единственное платят коммунал ежемесячно и действительно только они, по-моему, и платят. И да. Почему действительно 50 лет мы сдавали деньги на ремонт, сейчас не закладаны в тарифе капитальные ремонты, но раньше же мы платили 20 лет. Где эти деньги? Почему за это никто не поднимает вопрос и не отчитывается? Так, дякуємо вам дуже, дякуємо за такий дзвінок. Бачите, пані Юлія, ми сьогодні мали таку тему дуже таку глобальну говорити про управителя будинку, але так складається, що просто потрібно починати з самого початку, повністю розповідати про реформу, повністю з нуля. Тому прошу, ваш коментар. Ну, в даному випадку я абсолютно згодна із співвласниками, із, ми розуміємо, ситуацію взагалі фінансову, так, в нашій країні. Ну, маємо те, що маємо. Тобто тут питання, більше, мабуть, потрібно адресувати до уряду і не одного ж уряду, так? Тобто як велася політика. І я так само, як і кожен із наших глядачів є співвласником, так, громадянином цієї країни і в такому ж самому становищі, всі ми знаходимося, так? На сьогоднішній день. Але треба розуміти, а звідки беруться кошти? Звідки кошти беруться в державному бюджеті, в місцевому бюджеті? Знаєте, мабуть, вже слова Маргарет Тетчер не бувають там чужі кошти, так? Це завжди кошти платників податку. Так. Тобто це все наші кошти і те, як ми фактично управляли своєю країною всі. Так? Тобто ми беремо ось ці гроші, які ми, власне, віддаємо так до ЖЕКу щомісяця, якщо говорити так практично. Тепер ми просто ці кошти залишаємо у будинку і перерозподіляємо. Так, власне, цей закон дозволяє на сьогоднішній день, якщо є такі потреби, грубо кажучи, або можливість, співвласники бачать доцільність, так, в певною мірою вони можуть зменшити витрати, так, за рахунок того, що вони створюють ОСББ. І це дає можливість, грубо кажучи, певною мірою спростити своє життя.
Але на сьогоднішній день я би більше уваги звертала на необхідність проведення енергоефективних заходів. Угу. Тому що, наприклад, тариф на утримання будинку або на управління багатоквартирним будинком, як це от зараз ми так модно називаємо, він складає дуже невеличку частину взагалі із загального платежу на житлово-комунальні послуги. Так? Так. Більше йдуть витрати на опалення, на воду, на гарячу воду, на водовідведення. Тобто частинка утримання, вона дуже-дуже мізерна і невелика. І, власне, те, що цей ринок, так, ця сфера переходить на ринкові засади, коли ви можете домовлятися, вона якби спрощує життя співвласників. Угу. Річ в тому, що от глобально йдуть витрати на електричну енергію, на теплову енергію. І потрібно наводити порядок в будинку, тому що дуже багато будинків, вони не мають лічильників, або ж потребують там утеплення. Так. І на сьогоднішній день урядом є затверджена програма енергоефективності, так, про яку я вже теж коротко зазначила, яка дозволяє давати компенсацію співвласникам, зокрема ОСББ, ЖБК, у випадку, якщо вони беруть кредит на енергоефективні заходи, і відповідно держава компенсує в залежності від того, там багатоквартирний, одноквартирний будинок, є там пільговики і, наприклад, отримувачі субсидії від 30 до 70%. Так. Так, держава компенсує. І, власне, на мою думку, це той механізм, який може дозволити спростити витрати. Так? Так, саме загальні витрати щомісячні. Щоб спростити і життя. І я вам скажу, що це вже, мабуть, не потребує доказування. Так? Ви зайдете навіть на сайти Держенергоефективності, Мінрегіону, де чітко показується, які витрати, як вони зменшуються. Тобто на сьогоднішній день співвласники, вони можуть цей механізм використовувати. Дуже в багатьох містах і місцева влада підтримує такі енергоефективні проекти. Вони компенсують там чи проценти по кредиту, так, чи навіть частину тіла кредиту. Тобто набагато простіше і ефективніше. Тобто так, на сьогоднішній день всі ми в такій ситуації. Абсолютно. І потрібно щось робити. І це більше питання, знаєте, навіть енергетичної незалежності країни, взагалі, виживемо ми чи не виживемо, так? Якщо в європейських країнах вже дійсно там 20 років ми живемо як Україна, як незалежна країна, так? І тільки зараз почали говорити про енергоефективність, то звісно, що з болем в серці можна говорити про те, що в європейських країнах ці всі кроки, реформи і проведена термомодернізація, вона десятками років, так? 15, так. Тобто 20 років назад. Зараз просто починаємо перші кроки, так само болюче відбувалися вони, власне, у всіх країнах, тому не можемо говорити, що ми якимось чином відрізняємося так само, як і всі інші, йдемо цим шляхом. Слухаємо останнє запитання. Добрий день, ви в ефірі. Алло, доброго дня. Добрий день. Лідія, Солом'янський район. Нас обслуговує керуюча компанія номер 906. З квітня місяця я борюся, я пишу скрізь, у нас забиті зливоприймачі, закидали булижниками, тому що хтось покрав ці сітки чи як. Угу. І вода йде прямо в підвал або мені під балкон. І ніхто нічого не робить. Кожний місяць обіщають. Також ями під на проїжджій частині, при будинковій території. І з цієї ями стікає вода. Прямо у підвал стоїть під четвертою квартирою вода в отсіках. Один раз визивали і вже відкачували воду, але вже літо кінчається, скоро знову осінь, ніхто нічого не робить. Дякуємо дуже за те, що зателефонували. Ну, таке вже дійсно життєве, таке практичне до вас запитання. Що робити в такій ситуації? Так, дійсно буденне питання. Ви знаєте, ну, в даному випадку, я так розумію, всі механізми вже використані, неодноразово зверталися. Тому, звісно, ну, що в даному випадку можна ще порадити? Або продовжувати звертатися, угу, звертатися в суд, можливо, так, звертатися із заявами про проведення перерахунку за неякісно надані послуги. А якщо такі заяви були зафіксовані, то, в принципі, це можливо довести. Угу. Або, знову ж таки, ну, механізм створення ОСББ, визначення іншого управителя. Я правильно розумію, от навіть якщо повертатися до теми управителя будинку, то наразі єдиний вплив на нього може бути – це подання до суду, якщо ті чи інші норми договору не будуть виконуватися. Більше ніяких скарг, ну, власне, кому скаржитися, якщо ось такі договірні стосунки – мешканці і управитель. Ну, дивіться, в більшості на сьогоднішній день будинків управителі не вибрані. Так? Угу. І конкурси там в певній частині міст вони оголошені, в певній частині не оголошені і продовжують надавати послуги виконавців послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Угу. Тобто є там процедура, і ви, зокрема, відкриєте договір, який ви уклали з таким ЖЕКом, так? Де чітко прописано, і в типовому договорі механізм
надання претензій і перерахунків. А звісно, можна звертатися в суд. Це завжди крайня міра, яка може бути використана. Угу. Що стосується управителів, закон чітко встановив обмеження з приводу строку дії договору. Угу. На надання послуг з управління багатоквартирним будинком. І цей строк дії договору встановлений 1 рік із можливістю пролонгації. Так. А наші законодавці зробили це для того, щоб спростити, так би мовити, життя нашим співвласникам, щоб чітко зафіксувати от строк цього договору. І якщо співвласники, наприклад, не задоволені послугами, так, угу. щоб без будь-яких там якихось перипетій, чи в судовому порядку, чи в будь-якому, вони повинні там за місяць попередити про те, що договір припиняється, і все. Тобто він не пролонговується. Тобто ось це найголовніший механізм? На сьогоднішній день цей механізм. Так? Угу. Звісно, що є процедури, і це вже більш такі юридичні, так, які передбачені, зокрема, цивільним кодексом, це все можливо там доказувати. Але я сподіваюся, найближчим часом також буде прийнято, затверджено типовий договір, оскільки його на сьогоднішній день ще немає. І ми знаємо, що вже в міністерстві фактично пройдена процедура погодження з усіма центральними органами державної влади. Так. І сподіваємося, що такий типовий договір він буде ось-ось на виході. Так, пані Юлія, останнє запитання. Скажіть, у відсотковому такому співвідношенні, скільки вже людей дійсно обрали собі управителя або створили ОСББ? Отак коротенько, просто для статистики, щоб ми розуміли, скільки нам ще роботи інформаційної треба зробити. Ну, дивіться, наскільки інформація остання, ОСББ в нас близько 20 тисяч по Україні. Угу. Так. І? З приводу статистики по визначенню управителя її немає. Абсолютно, так. В різних містах вона по-різному. Ми на цьому будемо завершувати, для того, щоб ми вже наступний раз, я сподіваюся, коли ми зустрінемося, вже буде офіційна статистика, і будемо вже конкретно говорити про практичні нюанси, які відбуваються наразі з цим процесом. Дякую вам, пані Юлія, за розмову. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що про те, як обрати управителя будинку, нам сьогодні розповідала експерт з питань ЖКГ, керівник Інституту муніципального менеджменту пані Юлія Головатюк-Унгуряну. Ми фінішуємо цю частину. Далі вас чекають поради лікаря, де ми поговоримо про хронічну обструктивну хворобу легень. Не перемикайтесь.